Вітаю! Час погоди на 9-му. Я, Юлія Красовська, розкажу вам про синоптичні зміни на 15 листопада. Вівторок прокинеться у Дніпрі під захмареним небом. Перша половина дня буде без опадів. На початку другої піде сніг, який надвечір перетвориться на облоговий дощ із туманом. Видимість на вулицях до 1 кілометра, атмосферний тиск у межах норми, а температурні показники коливатимуться у діапазоні від 1 градусу морозу до 2 тепла. Північний вітер не дуже сильний із поривами до 7 метрів на секунду. Тим часом добре себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У кожному з міст області за сутінок очікується туман, а найнижчі температури передбачаються не уночі, а ближче до ранку. Так, стовпчики термометрів у Марганці та Нікополі за цієї пори на позначці плюс 1 за Цельсієм. У день тут 2 градуси вище нуля. Однак ці міста чи не найтепліші по Дніпропетровщині із найменшою кількістю вечірніх опадів. Атмосферний тиск на півдні високий, а вітер з півночі набуде 7 метрів на секунду. В Кривому Розі та Жовтих Водах пориви аж до 9, однак тиск у комфортних лімітах. Увечері тут передбачається сніг, а протягом дня 0,1 тепла у першому з міст, мінус 1,0 у другому. Погодні умови північних міст різнитимуться. Кам'янське на початку другої половини вівторка матиме сніг, поступово переростаючий у дощову завісу. В Новомосковську сніжинки можливі вже від ранку, а у Павлограді від ночі мороситиме лише дощами. Затем на півночі області 0,1 із плюсом. У день очікується мінус 1, плюс 2 і 3 тепла відповідно. Атмосферний тиск у всіх трьох регіонах понаднормовий, а північні пориви вітру не перевищать 7 метрів на секунду. Дійсно, зимова прохолода в цьому році швидко наздогнала Україну. Втім, легкий морозець усе ж кращий за температурну гойдалку, таку сприятливу для хвороб. Можу сказати, що найближчий тиждень стабільно похмурий у височині та майже незмінний на термометрах. Не хворійте, адже я чекаю на вас завтра, як завжди на 9-му.